Вже сьогодні після роботи чимало українців сядуть у потяги і вирушать зустрічати Новий рік. Поїдуть за новими враженнями та емоціями, як це зробила і наша Оксана Коваленко. Вона на власні очі бачила, як святкують в Італії Різдво Христове, де вертепи часто – це справжні витвори мистецтва, а ялиновими гірляндами обрамлено все навколо. Рим наче потопає у святковій ілюмінації. Та головне, разом з мільйонами вірян вона чула промову Папи Римського, з чого і починається святкування Різдва. Її репортаж вже зараз. Я у самісінькому серці вічного міста, у крихітній державі Ватикан, біля головного собору усіх католиків світу, храму Святого Петра. І це місце особливо неперевершено виглядає саме ввечері, коли засяють вогнями новорічна ялинка та символ Різдва – вертеп. На цій гігантській площі, яка вміщає 400 тисяч людей, поряд із собором та масивними колонами, ялинка здається мініатюрною, але від того не менш розкішною. Я щасливий, що тут приїхав побачити Рим та Ватикан з далекої Бразилії. Запрошую всіх до Рима на свята, всіх з Різдвом! У новорічно-різдвяні свята також варто побувати на площі Навона. Колись Юлій Цезар збудував тут стадіон. Нині площа відома фонтаном 4 рік. Та на свята гостей сюди вабить найдавніший різдвяний ярмарок Рима. Йому понад 100 років. Чого тут тільки немає? Сувеніри, солодощі, посуд, вертепи. Від асортименту новорічних іграшок тут просто розбігаються очі. Цього сезону популярна ось така італійський Дід Мороз – Бабо Натале. Коштує 10 євро. Ось таку рожеву скляну кулю теж активно купують. Ось ця кулька ліворуч у традиційних для Рима червоному та золотому кольорах. Який же ярмарок без італійських смаколиків? Ось ця жінка торгує на площі вже півстоліття. Бізнес 50 років тому започаткував батько. Тут є все. Це панджало – італійський різдвяний кекс із сухофруктами, мигдалем, фундуком, мускатним горіхом, ромом та чорним шоколадом. А це мигдалеве печиво. Його дуже люблять туристи. Та головний італійський смаколик на Різдво – горіхи в цукрі. Всім, хто приїде в Рим, потрібно обов'язково спробувати, тому що міндаль і оріх готують тільки к Рождеству. Отлично. Ну і який італійський ярмарок без символу Різдва? Ось такої доброї відьми Бефани. За легендою, саме у неї волхви питали шлях до Вифлеєма. Вона не провела, а лише махнула рукою, куди йти. Тож тепер Бефана шукає серед дітей на Різдво маленького Ісуса, щоб вибачитися. Слухняним залишає подарунки, а бешкетникам кладе вуглинки під подушки. Ось цей чоловік Маріуціо торгує Бефанами вже 30 років. У нього відьми на будь-який смак. Є Бефана в чорному, а це Бефана-кухар. Є з парашутом. Треба плеснути в долоні. Ось так. І вона полетить. Лялька Бефани уберіг, вона захищає оселю від усього злого, тож попит на неї завжди є. Я купила ось цю Бефану, вона така смішна, повезу її додому. У ці дні на вулицях Рима особливо багато майстрів подиву і розваг. Наш театр працює ось так на площах Рима понад 100 років. У нас 2 актори та 6 ляльок. На свята ми, як правило, ставимо комедію. З Італії Оксана Коваленко та Дмитро Климчук. Факти ICTV.